Ніколаївська міська рада, да, будь ласка, покажіть, будь ласка, місце депутата, що у вас є. Ну, у мене була якби прививка, тому я, в принципі, нормально. Мої співробітники, у них тільки по одній прививці, то вони чекають втор. Вона буде після 20-го числа, тому, в принципі, вийдуть повний персонал на роботу. Ну, люди реагують, у кого є, той реагує адекватно, нормально. У кого нема, звісно, ті сперечаються, не вмієте права і так далі. Ну. А вас звуть? Сьогоднішній рейд має за мету профілактичні заходи для того, щоб попередити суб'єкти господарювання, що Дніпровська міська рада є, вона працює, вона буде слідкувати за тим, як суб'єкти господарювання виконують вимоги як місцевої комісії, так і постанови Кабінету міністрів по карантину. З понеділка ці рейди будуть приймати вже систематичний характер, в тому числі і зі складанням адмінпротоколу на місці, у випадку, коли на місці буде присутній володілець закладу, який здійснює безпосередню діяльність в цьому приміщенні.